Якщо тривали дощі закарпатським фермерам принесли лише збитки через підтоплення їхніх угідь, то для завзятих грибарів це старт сезону тихого полювання. Назбирати повний кошик, кажуть, можна за кілька годин. Головне – знати грибні місця. Три часа встаємо, підемо лес збирати гриби. До 10 збираємо, потім. Багато селян збирають гриби на продаж, адже це додатковий заробіток для родини. Щоправда, свої грибні місця тримають в таємниці. Ну, треба місце, знаєш, хоч є, та не везде є. Це треба місце, знаєш, де ростуть. То ви знаєте? Не знаємо. Ну, треба знати місця, возле дерева, треба ходити, ну, треба знати, де шукати, головне. По дубам, що ростуть, ті самі. Да, їх маринувати перший сорт, самі дорогі і маленькі. А от пані Любов збирає для себе. Каже, перевагу віддає зовсім не білим грибам, а сироїшкам, або як їх називають місцеві голубінки. Відварюють, жарять. Хто як? Я, наприклад, як отбивну роблю. Як отбивна робиться, їх просто відварити, чуть-чуть, щоб вода стекла, в підсоленій воді, потім у муку і в яйця, і вижарюєш. От такі хороші. Загалом грибних страв у закарпатській кухні є цілий спектр – і грибні супи, і другі страви, і підливи. Та щоб усе це приготувати, потрібно спершу їх назбирати або ж купити. Якщо не полінуватись і прокинутися о 4-й ранку, можна піти до лісу і зібрати собі цілий кошик грибів. В іншому випадку їх можна просто придбати ось на таких невеличких ринках. Приміром, ось тут можна купити якось такого велетня білого гриба, лисички, а також такі досить незвичні гриби, які називають корали. На відміну від морських, ці корали їстівні. Їх місцеві радять додавати до борщу. Тож, якими грибами поласувати, обирати кожному особисто. Головне, що в лісах вже є вибір.